Справа життя – це те, що приносить людині радість та сенс. Це може бути навчання, чи захоплення, чи навіть власний бізнес. Привіт, друзі! Мене звати Ділбер Хаджіва, і сьогодні ми поговоримо про мрію, яка стала справжньою казкою. Про що ви думаєте, коли чуєте слово «лаванда»? Безмежні поля з рівними рядами квітучих кущів, які розчиняються далеко за обрієм. Виявляється, щоб побачити таку красу, не обов'язково їхати до французького Провансу. Зовсім близько, біля Львова, розташована чарівна локація, сімейне, фермерське господарство, поле щастя. Наталя і Андрій Табінські – подружжя однодумців. Вони любили садити рослини, спостерігати, доглядати, як вони ростуть. Після спільної подорожі у них виникла ідея створити власне поле щастя. Восени 2020 року висадили перший гектар лаванди. Зовсім небагато за фермерськими мірками. Перша зима виявилася дуже складною для тендітних рослин і більше 30% не пережили її. Звісно, цілеспрямовані фермери не здалися, а активно доглядали за кущами і наступного року змогли відкрити лавандову локацію для відвідувачів. Спершу перелік активностей, які пропонували гостям, був таки доволі скромним. Але більше про свою справу життя розповість Наталя Табінська. Розкажіть, будь ласка, чому саме така назва? Дуже, напевно, філософська така причина, але насправді кожна людина хоче бути щасливою. Я хочу бути щасливою, я хочу, щоб моя сім'я була щасливою. І назва така, щоб кожен день нам нагадував про щастя. Що ви ще вирощуєте на вашому полі щастя? Саме основне, що ми вирощуємо, це лаванда. Лаванда, в нас є цілий гектар під лавандою. І тоді, коли вона цвіте, це насправді неймовірне щастя. Ще ми вирощуємо різні овочі, ягоди. Ми дуже хочемо, щоб тут росли також фруктові дерева. Ми вирощуємо лікарські трави. Тому в нас насправді можна дуже-дуже багато всього побачити. Які подальші плани? Теодор, які наші плани? Великі? Великі. Великі наші плани. Ми дуже хочемо, щоб це місце стало місцем для щастя для інших людей. І ми запрошуємо до себе в гості. Ми частуємо їх нашими стравами, щасливими, фермерськими. І насправді, окрім цього, щоб тут було багато людей, ми також хочемо переробляти всі наші овочі, ягоди, а також лаванду на всякі такі цікаві вироби на пам'ять або для харчування, для того, щоб вони ще додому люди для себе несли шматочок щастя з нашого поля. Ви ще поставили пасіку. Чи багато меду вдалося зібрати? Наш дідусь поставив нам пасіку, і минулого року ми дуже хотіли отримати лавандовий мед. І в нас він був, чесно скажемо, не дуже багато, бо з нашого гектару не надзвичайно багато можна зібрати меду, але ми дуже сподіваємося, що в наступному році ми знову розмістимо тут пасіку від нашого дідуся і будемо куштувати лавандовий мед. І гості, і господарі погоджуються, що лавандові краєвиди надихають на відновлення душі і тіла. І це ще не все. У минулому році відкрили кав'ярню з оригінальними сніданками та напоями. Може статися, що така справа дуже проста. Тримається лише на красивих фотографіях, квітках і ніжності. Насправді ж усе прораховано і сплановано до дрібниці. А лаванда – це не просто красива декорація, а рослина, яка вимагає догляду і праці. Це робить справу Наталії Табінської ще більш цінною. Особисто мене ця історія дуже надихнула робити те, що приносить задоволення та залучати близьких. Гадаю вас теж, а з вами була Ділбер Хаджіва. До нових корисних зустрічей. Па-па!